З 1 червня в Україні почали діяти сезонні обмеження руху вантажівок. На Закарпатті впродовж місяця проводили роз'яснювальну роботу щодо обмежень руху цього виду транспорту за умов високої температури та недопущення його перевантаження. Нині в області працюють два габаритно-вагові комплекси, один з них цілодобово, що розташований на трасі Київ-Чоп. Станом на сьогодні контролюючі органи перевірили понад 3600 транспортних засобів та виявили понад 260 порушень. На території області є встановлені так звані ВІН, автоматична система зваження транспортних засобів в русі. Такі системи вже запрацюють найближчим часом. В тестовому режимі, одна з яких запрацює вже з понеділка, це на трасі Берегово-Мукачево, яка нещодавно підключена вже до електроживлення, і в реальному часі можна буде відслідковувати кількість транспортних засобів, статистичні дані, кількість транспортних засобів, які проїхали в напрямку Берегова. Таких комплексів буде у нас на території області до кінця року планується 3, два вже яких є встановлені. З метою впровадження системи автоматичної фіксації вносяться зміни і до адміністративного кодексу. Змінюється нарахування плати за проїзд дорогами, відміняється, встановлюється лише відповідальність у розмірі штрафних санкцій. Це буде у нас 17 тисяч, 34 і 51 тисяча в залежності від процентного перевищення вагових параметрів. Впровадження систем VIM, Waiting in Motion, дозволить нам здійснити більш систематичний контроль і перевірити більшу кількість транспортних засобів, не залучаючи значну кількість особового складу. Цьогоріч фахівці Укртрансбезпеки із залученням поліцейських здійснили 622 зваження вантажівок. На 11 порушників працівники відділу безпеки дорожнього руху склали постанови про адміністративні правопорушення. Значно більше водіїв нехтували обмеженнями щодо пересування автошляхами за умов високої температури. Налагоджена співпраця з гідрометеоцентром Закарпатської області, який щогодини інформує нашу чергову частину про температурні показники на території області. Так, за порушення теплового режиму у разі введення обмеження руху транспортних засобів фактичною масою понад 24 тонни і навантаженість на вісь більше ніж 7 тонн, за температури повітря вище 28 градусів автомобільними дорогами загального користування працівниками управління патрульної поліції в Закарпатській області, департаменту патрульної поліції винесено 259 постанов про цивільні правопорушення. В середньому для забезпечення безпеки дорожнього руху на автошляхи області і патрулювання місцевих доріг залучається 45 нарядів груп реагування патрульної поліції. Але особлива увага приділяється автошляхам, тому додатково для забезпечення безпеки дорожнього руху та виконання вказаних обмежень заступає в середньому близько 12 нарядів ГРПП. 229 водіїв було б все ж таки притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення вказаних обмежень. І в загальному сума накладення адміністративних штрафів склала 77 860 гривень за загальну кількість виявлених порушень.